Добрий день, містере Рід. Бажаєте дізнатися більше про церкву Ісуса Христа? Так. Так, так, так. Ого! Ви читаєте більше, ніж ми. Ні, серйозно, містере Рід. Містер Рід. Що ж, леді, я гадаю, вже час. Час для чого? Для просвітлення. Містер Рід. Проходьте. Нам час повертатись до церкви. Якщо хочете піти, доведеться вийти через задні двері. То в які нам двері? Вибір простий, але зробити його непросто. Вірю чи не вірю? А якщо ми виберемо не ті двері? Тут виходу нема. Чого він добивається? Здається, він нас вивчає. Просити допомоги? Немає значення, що ти йому скажеш. Отже, треба спуститися, щоб вийти. Перепрошую. Єдиний вихід – пройти. Це що, гра? Дай 5. Тепер ми кинемо йому виклик. До кінця вашого життя буде час до вибору і буде час після. Прошу усно підтвердити. Що ви шукали? Що ви знайшли? Страшно? Допомогти! Вже зрозуміли? Єретик. У кіно з 28 листопада.